Біля багатоповерхівки на Донецькому шосе 7 приватна фірма вирубала дерева, які висадили місцеві мешканці. Територію огородили, аби розпочати спорудження магазину. Люди переконані, вирубка дерев та будівництво незаконні. Вони вже кілька разів позивалися, проте суди програли. Тоді люди підписали петицію до міської влади з вимогою заборонити будівництво та повернути зелену зону. Дуже негативно. Я ставлюсь, і всі мешканці нашого будинку, і прилеглих, дуже негативно ставляться, тому що тут було багато дерев, вони захищали цю зону, бо людям, бачите, яка траса дуже насичена, тут взагалі нічим дихати. І тут було дуже багато дерев, які висаджували самі мешканці, поливали все літо, бо літо було засушливе. І тут пенсіонери ходили з ведрами і поливали це все. Я живу з сім'єю на першому етажі цього дому. Я з вікна мог видіти хоч щось, не считая защиты деревьев, которые защищают от Донецкого шоссе. А сейчас же поставят этот магазин, который никому не нужен. Этих магазинов, вы посмотрите, что у нас на районе делается. На каждом шагу магазин. Так создає определенне неудобство. Компанія-забудовник стверджує, має всі документи на оренду землі, зведення магазину, вирубку дерев і дотримується всіх будівельних норм. Вважаємо, що вимоги мешканців, вони є необґрунтованими і ґрунтуються тільки на тому, що вони не бажають просто, щоб в принципі здійснилось якесь будівництво. Для того, щоб якось залагодити цю ситуацію, ми неодноразово проходили на зустріч з мешканцями, пояснювали, обґрунтовували і надавали всі необхідні документи. Громадський активіст Денис Сєлін вважає, запитання потрібно адресувати владі, а не забудовнику. За його словами, головна проблема – влада виділяє землі під будівництво, а про озеленення міста забуває. Якщо ми дивимося на розвиток міста, то до цього там були дерева, і там люди могли гуляти, і хоч якесь було озеленення. Зараз ось на цій адресі почалися забудова, при цьому дерева просто були знищені. Петиція мешканців щодо заборони будівництва набрала необхідні 1000 голосів. Її розглянули в міській раді. Відповідь – заборонити будівництво може тільки суд. Влада – безсила. При цьому міські керманичі вибачились перед мешканцями і пообіцяли поміркувати над створенням зеленої зони поблизу їхнього будинку. Олександра Філь, Андрій Лата, Костянтин Кесер, Open News, телеканал «Відкритий».